Всім привіт! Ми вже досить багато створили елементів нашого світу. І сьогодні ми будемо робити картинку, в якій головний герой наш, ну і відповідно ваш, відправляється у подорож, у пригоди. Тому дивіться відео. Так, отже, у нас вже є гардероб головного героя. Як ви, думаю, вже побачили по зображенню, у нас буде тепер він іти кудись у пригоди. Ми маємо його одягнути. Я вже намалював, скажімо, лінійно, щоб не витрачати на це час. Але я зараз до нього ще добавлю якісь деталі. Тобто в нього є рюкзак. Я ще добавлю, тут капюшон є. Добавлю, що це в нього буде якийсь такий, така куртка дутіша. Ось сюди і туди. Це буде ось тут. Резинка така ж, як і на рюкзаку зроблю. Ось це ми зараз стрим. Що важливо? Дати, скажімо, спорядження нашому головному герою, щоб він... Ага, це не то стар. Щоб він... міг у нашій подорожі себе всім забезпечити. Ось, тому робимо йому одяг. Я не знаю, звісно, чи його в шорти, а мабуть в шорти вдягну. Так, це така резинка, яка тримає йому оп. Так, це ми стрим. Є, ну, тут щось позаді, такий горб я зробив, це трошки теж приберу. Ось більш рівніше. Ось так. Далі. Шорти йому. Шорти зробимо досить короткі. Ось так. І ось тут. Тут вони вже йдуть по нозі. І вони не дуже товсті. У мене будуть ті шорти. Є шорти. Дамо цим. Так, відповідно, я стараю. Ось ці елементи, які відповідають за силует тіла. Ви можете малювати також силует тіла, а потім на нього вже одівати одяг. Або відразу з одягом, це вже ви собі дивіться, на як вам зручніше. Я би казав зробити все-таки легкий силует, а тоді вже на нього не чіпати це все. Ось так тут. Ви кожен свого, звісно, головного героя, правильно? Я свого, ви свого малюєте. Та, ну ви це, звісно, робите акуратненько. Так, є шорти. Шорти, можливо, навіть... Я йому зроблю в нього там кишенька. Зроблю ще, що у нього ось тут кишенька на шортах. І буде ще одна ось тут така. Причіплятись велика кишеня. Так як йому буде, мабуть, потрібно досить багато всього у цьому поході. Хоп. То ми зробимо йому досталь кишень. Що важливо... щоб ваші якісь елементи виходили за силует. Тобто ви зараз створювали новий силует. От у мене кишеня, вона вийшла сюди назовні, і видно, що вона створила ще силует додатковий. Звісно, вона тут така досить дута з цієї сторони, то я її трішки все-таки зменшу. Бо там вже надто багато всього. Порозтягую собі ті кишені. Ось тут якийсь. Такий замок на бряшку буде.
Ось так. Це ми стрим. І зробимо тут так. Один, два, три, чотири, п'ять. Є. Далі. З цієї сторони у нас є. І взуття. Взуття нехай буде в нас босий. Не хочу йому робити якесь взуття. Ага, зверху. Тут ще на руках. Потрібно зробити, як ця куртка буде причіплятися. Ми зробимо, що вона ось тут буде мати також таку резинку. А ось тут вона буде досить така дута вже. Ось так. Ось так є. Особливо тут, де згинається, там буде найбільше складок. Ось тепер я стараю ось це зайве, основу, на яку я це все накладаю. Ось так. Так, тут. І зараз, відповідно, ось тут. Продовжимо ось тут. Тут не буде згинатись, тут, можливо, також. Оп. І зараз подобавляємо деталі, але спочатку стру. Зайву лінію. Ось так. Тут, ну, тут можна було не старати, але добре. Є. Ми вже йому додали куртку, шорти. І ось тут. Так, раз. Два. Десь тут. Є. І потрібно ще... Ага, ну давайте вже тут дорогу. Тоді будемо далі. Тут потрібно подобавляти... Не забувати про деталі. І щоб було десь в одягу якісь спільні елементи. Наприклад, тут у нас буде на рукавах резинка, тут у нас щось таке на рюкзаку. Бачите, борода – це не резинка, але вона має схожу графіку, так? Також такими лініями. І давайте я зараз ще ось тут зроблю. Також так. Один. Так, це дуже високо, дуже грубо резинка. Ось так. Сюди. І тут він підняв руку, отже воно тут не буде високо виходити за межі. Ось тут він опустив, тому воно тут буде досить так вільно. Є. Ось це. Тут зараз так. Тут я зараз стру і тоді зроблю ці складки. Тому залишається так. Ось це. І. Так, що у нас далі? Ось це є. Так, ось тут. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Так, і далі ось тут. Є. І ось тут в нього будуть... Хоча тут, мабуть, складки не буде такої, надто вона велика. Це хоч і лікоть, але воно аж так не буде згинатися. Давайте ми ось тут додамо. Ось тут ми додамо складки. І, відповідно, ми зробимо ось тут резинки. Так. Ось. Це. І зараз. Так, тут. Тут. Пам'ятаєте, робимо якусь спільну графіку, яка би була по всьому малюнку зчитувалась. Є так, раз, і ще ось тут. І є. Все, оділи ми його вже в цю куртку нарешті. Так, рюкзак. І можемо ще ось тут по рюкзаку зробити йому ще ось тут одну кишеньку. Ми туди щось, що ми туди. Зараз щось ми туди запхаємо, але спочатку зробимо кишеньку. Оп. Вона так сюди по силуету, правильно? Ось так. Далі туди. І ось так кріпиться. І що ми сюди, оцю кишеню,
поставимо, а я навіть не знаю, що ми в цю кишеню поставимо. Давайте. У нас і тут є кишеня. Що ми там? Добре, давайте тут ми запхаємо банан. Щоб як він буде йти, мав собі що. Ага, банан. Щось не поміщається. Так. Ось так, ось так, ось так. Так, що це не дуже на банан схоже. Давайте ми туди щось. Та ні, я хочу там банан все-таки вчепити. Ось сюди, сюди. Ось сюди, ось сюди. І там буде верх. І в банану є ось ці такі полоски. Так. Ну, скажімо, це такий своєрідний банан. Чи ні? Ні, щось він там взагалі не підходить. Добре. Кишеня тут. Добре, він сюди щось придумає, що запхати, тому я там зроблю просто товщину цієї кишені. Так, і ось це. Є. Ну, ось так. Наразі давайте, тут досить багато буде роботи, тому ви придумайте сам малюнок олівцем. А розмалюємо ми потім, і ми, до речі, ще поговоримо над тінями падаючими. Які є тіні? Власні тіні, падаючі тіні, як їх малювати, це ми поговоримо в наступному уроці. Зараз робіть лінією. Урок завершився. На наступному уроці ми вже доробимо якісь деталі, якісь акцентовані більш місця і, звісно, тіні. Гарного всім дня!